Вночі п'яний водій влаштував у Києві погоню з поліцією. У ніч на понеділок 16 жовтня водій Гонда, перебуваючи в нетверезому стані, влаштував погоню з патрульною службою поліції. Про це повідомили в співтоваристві «Київ оперативний» у Фейсбук, не зупинившись на вимогу патрульних поліцейських в районі ПР. Перемоги спробував втекти на величезній швидкості. Проїжджаючи перехрестя вулиці Верхній Вал та набережно Хрещатицької на заборонений сигнал світлофора, скоїв зіткнення з автомобілем «Дація», потім, скоївши наїзд на перешкоди у вигляді 2 бетонних клумб, ліхтарного стовпа і дерева, зупинився, йдеться в повідомленні. В результаті ДТП водія «Дація» було госпіталізовано з перелом великого пальця лівої руки і закритою черепно-мозковою травмою. При цьому наголошується, що винуватець аварії раніше вже притягувався за водіння без прав в п'яному вигляді. Всі ці протоколи за п'яну їзду мені до лампочки. Все вирішу через Службу безпеки України. Як і раніше складені протоколи, в яких судді не побачили складу порушення, додав водій Гонда. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що в Києві позашляховик збив на смерть пішохода, який намагався перебігти проспект Перемоги. За матеріалами сайту news.gr.com.